Заради добробуту громади жителі мікрорайону Кут у Смілі вкотре об'єдналися і виступили одним фронтом проти місцевого підприємства, що вже тривалий час труїть їх шкідливим канцерогеном. 9 лютого скликали загальні збори. Запросили депутатів, керівників міста, представників того ж таки підприємства, через яке мають чимало проблем. Терпіти далі, кажуть, не сила. Проблема не сьогоднішня, вона є давня. Скажу, що вона, в принципі, дісталася нам в спадщину цьому колективу, який зараз зі мною працює. Скажу одне, що котел, який зараз працює на ТЕС, на альтернативному паливі, це дістався в спадщину по репарації. Там ще гітлерівська символіка стоїть. Тому ви розумієте, з якими владами працюємо. Але тим не менше, все-таки стараємося максимум зробити все, щоб виконувати ці і свої професійні обов'язки, і ті соціальні навантаження по опаленню міста. Я хочу сказати, що попри те, що є екологічна проблема, все-таки ми являємося гарантованим і якісним постачальником тепла. І в нас на даний момент, при всіх тих негараздах, самі найнижчі тарифи на теплову енергію. Проте люди вже дали почути єдине, коли їм на голову перестане сипатися сажа. Ви знаєте, вікна відкрити нереально. Сажа кругом, вона у хаті, вона кругом. Ми по ній ходимо, ми в неї дихаємо. Нас не почули. Вже це вже 7 років, з 12-го року у мене є цей документ. Уже 7 років, оце воно все, ви копите гроші на котел, ви модернізуєте, ви строїте Переяславську Хмельницьку станцію, строїте, вложуєте туди всі ці кошти, які повинні бути вложені нам сюди в котел. Ну, у вас є дані, що ми строїмо Переяславську станцію? Я кажу, ви ваші боги. Ну, то вони строять за свої кошти. Вони не хотіли сюди приїхати, вони нас не розуміють. Керівник місцевої ТЕЦ у свою чергу запевняв, що на підприємстві вживають усіх можливих заходів, аби виправити ситуацію з несанкціонованими викидами, та вкотре просив людей запастися терпінням. Ми цю зиму практично і осінь провели лабораторні дослідження цієї проблеми і взагалі хочемо донести все-таки до наших акціонерів, які в Києві рідко сюди приїжджають. В чому вже корінь зла? Що треба новий котел, всі зрозуміли і погодилися, є рішення. Планується будівництво нового парового котла, повністю, нового європейського котла, який суто призначений для спалювання біомаси. Повірте, ми спеціалісти своєї справи, ми цю питання рішимо. Коли ж це воно буде? Воно стартує, може стартувати буквально зараз. Не 10 років, рік, півтора і все. Та люди слухати не хотіли. Терпець урвався, емоції взяли гору. Пільгові кредити, щоб отримати під нормальні проценти, щоб вони окупилися, потрібні, щоб термін окупності був. Ви електроенергії окупаєте все з ліквою. У вас йде по зеленому тарифу. Я краще, як керівник, знаю свою економіку, підприємство свого. Звісно, ви будете то розвивати. Звісно, ви будете. Ви захищати будете, щоб бабки себе в карман вложити. А людям що бідно? Вложите, ми не проти. Ну, зробіть, щоб люди цією гадостю не дихали. Зробимо. Щоб я мог вийти зробимо. На білий сніг, а не на чорний. Відповідаючи на запитання людей, довелося керівнику місцевої ТЕЦ спростовувати інформацію, що у Смілу возять ліс з Чорнобильської зони. Я керівник підприємства, в мене теж люди працюють. Я теж переживаю за їхнє здоров'я. Я ж не знаю, звідки везуть, теж. Тому ми провели незалежну експертизу. Митниця наша має самий найкращий дозиметр у Черкаській області. Перевірили. Представники громади були от скута. Я розумію, що була комісія міськвиконкому. Все рішається. Ні, повірте, от є технічний директор Віктор Петрович, він безпосередньо керував цим процесом. Митниця перевірила своїм дозиметром, дала дозвіл. МЧС наш міський своїм радянським дозиметром перевірив, дав своє заключення, і лабораторія Черкаська дала своє. Немає. У нас перевищені по радіації. З Чорнобиля ми не отримуємо ліс. Не отримуємо. Авторитетно заявляю. Проте люди певні, на них наживаються. Це теплотраси, які йдуть від вашого підприємства до об'єктів, які ви отаплюєте. Теплотраса зелена, на дворі мороз, сніг. А тепло уходить сюди. Ці кошти, які втрачаються на цих теплотрасах, йдуть закладені в оплату. А як же ні? А куди ж вони йдуть? Ми розподіляємо ці. Ну, якщо ні, то вибачайте, ми тоді не доганяємо. Просто ми не в силі. Дайте відповідь. Ці кошти не закладені в тариф, це наші втрати. Наші втрати, замість того, щоб ми мали якийсь прибуток, ми там втрачаємо. А як ви їх враховуєте? Враховуємо все лічильниками. Лічильники стоять на ТЕЦ, яке тепло вийшло, і кінцевий результат... А ви не в всіх будинках лічильники стоять? На всіх. Багатоповерхових – на всіх. Тільки двохповерхові з верхньою розводкою без лічильників. Процентове відношення 69 на
31%. Ну, тоді ми розуміємо, чому вам не вистачає грошей для того, щоб купити новий котел. Я всю потерю ваші теж. Іван Сергійович, у нас реально, якби не цей котел на альтернативному паливі, у нас була та сама картина, що і у комунальному підприємстві. На газі неефективно працювати. На тому, що власники ТЕЦ не є чесними, зі смілянами наголосила Олена Гречко. Вона живе в Переяславі і запевняє, там люди мають аналогічну проблему, бо ці ж самі власники правдами і неправдами збудували ТЕЦ і в їхньому місті. Сюди привозили делегації з Переяслава, розказували, яка у вас гарна тепла електростанція. Значить, ці розказували, ось, 100 діфірамби. У вас вони вже ж і дороги ремонтують, і таке інше, і просто панацея для вас ця ТЕЦ. Ось, будь ласка, до роботи ТЕЦ у Смілі немає ніяких претензій. Шановні, оце у нас... Що? Ну от я не ще раз кажу, ви можете почитати, ось це нам так розказували про вашу теплу електростанцію і ставили її в приклад. Поки ми особисто почали приїжджати в Смілу, поки ми почали особисто бачити сажу, попіл, і поки ми почали інформацію отримати безпосередньо від вас. Дякую, хто мені надав надзвичайно правдиву інформацію. Я цю інформацію почала доносити в Переяслав. Нині, за словами Олени, у Переяславі активісти також перекривають дороги, блокують підприємства і навіть подали позови до суду, вимагаючи скасувати висновки екологічної експертизи та дозволи на будівництво. Смілянам екс-міський голова Олексій Цепко, котрий також приїхав підтримати людей, теж порадив шукати правди в суді. Все в ваших руках. Є хоч одна заява в суд. Від вас, скажіть. З моральними збитками, збитками за ваших дітей, які терплять це все. Є хоч одна заява? Немає. Тому, будь ласка, подавайте в суд. Пишіть прокуратуру, але подавайте в суд на цю компанію. Кожний з вас має на це право. І ви будете являтися учасником цього судового процесу. І або її закриють к чортовій матері цю багадільню, або вони дійсно зроблять ці котли і вони будуть нормально працювати в нашому місті. Але це залежить від вас. Погодившись, що сила лише в єдності та згуртованості, на зборах в Куту люди вирішили не чекати, доки керівництво енергогенеруючого підприємства почує голос громади. Вони створили спеціальну робочу групу, членам якої довірили тримати на постійному контролі проблемне питання. Зробити із всіх нас комітет людей, які... Ми підпишемо ультиматум владі, надамо терміни. Причому тут є деякі депутати, хай депутати відуть цей комітет. Окрім місцевих активістів, у складі новоствореного робочого комітету зголосилися працювати молодий еколог Максим Сорочан, депутат міськради Володимир Салов. Вони пообіцяли ще ретельніше вивчити ситуацію та написати відповідні звернення в правоохоронні органи.